Учасники українського проєкту «Кенахенслі» готуються до гастролей. На репетиціях голос екс-учасника групи «Юрай Хіп» поки що звучить в запису. До струнного квартету Кен Хенслі приєднається перед виступом в Чернігові. Наші музиканти та бек-вокалісти готують 10 пісень. На концерті рок-легенда також заспіває свої пісні сольно. Глядачі вперше почують всесвітні хіти групи «Юрай Хіп» у новому звучанні. Був період часу, коли ця музика була дуже популярна. Зараз вона не є менш популярною. Є люди, які до сих пір слухають цю музику. На мою думку, цікавий матеріал. Кен Хенслі наживо презентує в Україні новий альбом «Рідкісне та вічне», який побачив світ у березні цього року. Збірка охоплює майже 50-річну кар'єру музиканта. Український тур Кена Хенслі стартує 1 жовтня в Чернігові і завершиться 10-го в Одесі. Музикант з чернігівським струнним квартетом відвідає 8 міст.